Вітаю! Це програма «На часі» та я її ведуча Ірина Вишаровська. Коронавірус наступає. За останню добу найбільша кількість випадків захворювання на COVID-19 була зареєстрована у Вінницькій та Івано-Франківській областях. Учора вакцина від коронавірусу AstraZeneca прибула до України. Сьогодні вантажівка з препаратом уже прибула до Вінниці. Про те, як розпочинається процес вакцинації на Вінниччині, поговоримо сьогодні в ефірі. Гостя студії Тетяна Бондаренко, заступниця директора департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної держадміністрації. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. Перш ніж розпочнемо розмову, пропоную переглянути невеличкий відеоролик про те, як прибула перша партія вакцини до України. Увага на екран. В Україну прибула перша партія вакцини AstraZeneca – 500 тисяч доз. Їх вистачить на щеплення проти COVID-19 для 250 тисяч осіб. Ефективність вакцини AstraZeneca коливається від 62 до 90%, залежно від дозування. Вона містить генетичний матеріал коронавірусу, який допомагає імунній системі розпізнавати вірус. Вакцину вироблено в Індії спільно з Оксфордським університетом та британсько-шведською компанією. AstraZeneca схвалено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Отже, вчора вакцина прибула до України, сьогодні вона вже є в Вінниці. Скажіть, будь ласка, скільки доз препарату дісталося Вінниччині? Сьогодні о 13-й годині ми зустріли біля складу, де буде зберігатись вакцина, автотранспорт з вакциною, і нам було доставлено перший транш 17 800 доз вакцини. Разом з вакциною прийшли шприци. Тобто це було передбачено і обумовлено, і Міністерство охорони здоров'я України нас про це інформувало. Кількість шприців на 10% перевищує, ніж кількість доз, для того, щоб унеможливити якісь там втрати. І, крім того, прийшли коробки для утилізації. Це спеціальні коробки, в яких утилізують і дезінфікуються шприци. І потім в цих коробках, в кожній коробці це 80 шприців, які використані, вони здаються на утилізацію відповідним фірмам ліцензованим. Тобто абсолютно все необхідне є для того, щоб провести вакцинацію. Так. Час першої вакцинації вже відбувся у нас о 14:38. Дуже швидко, я так розумію, розвантажили все, зробили. Першою вакцинованою вінничанкою стала лікарка Людмила Бойко. Скажіть, будь ласка, як вона почувається? Так. Я її бачила, за 20 хвилин до того, як приїхати на ефір. Вона почувається себе задовільна, ніяких скарг немає. До речі, за її відчуттям, а вона лікарка загальної практики сімейної медицини, і вона вакцинувала свій час, з її слів, і проти грипу, і проти дифтерії, проходила регулярні вакцинації. Тому з її слів ця вакцина відчувалась абсолютно задовільно, тобто не було якихось дискомфортних відчуттів. Неприємних там відчуттів, так, ніякого, не нічого так такого. Як взагалі планують розділити цю першу партію вакцини? Правило таке, на даний час, на перший етап, ми вакцинуємо медиків. В першу чергу це ковідні лікарні. Вся вакцина зберігається на складі, це єдиний обласний склад, і мобільна бригада приїжджає щодня на склад, отримує партію вакцини, яка необхідна для цього дня роботи. Однак з збільшенням кількості мобільних бригад, а ми очікуємо протягом 2 тижнів наступне навчання бригад мобільних, які будуть одразу включатись в роботу, бригади можуть приїжджати, а це будуть і бригади з районів області, отримувати вакцину на день 2-3 з розрахунку щоденного. І вони тоді будуть частково зберігатись на регіональних, на районних складах, але там, де є для цього умови.
Я так розумію, це мають бути пункти вакцинації саме? Ні, пункти. Чи просто склади для зберігання? Є в деяких. Тобто пункти вакцинації в нас утворюються в першу чергу на первинці, тобто в сімейних лікарів. Мобільні бригади працюють і створені на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги. І частина центрів має необхідні умови, тобто це великі холодильники, в яких є місце для того, щоб зберігати вакцину від коронавірусної інфекції. Тому ті райони, в яких є такі умови, а ми це перевірили протягом місяця, ми провели інвентаризацію, перевірили всі наявні холодильники, приміщення, де стоять ці холодильники, чи відповідають вони всім вимогам для збереження і вакцини. Таким чином, там, де всі вимоги збережені і дотримані, ми будемо давати на 2-3 дні роботи. Якщо нема можливості зберігати на районному складі, вакцина буде продовжуватись зберігати на обласному складі, і мобільні бригади будуть приїжджати і отримувати вакцину щодня для вакцинації, для роботи. А де у нас на Вінниці, взагалі на Вінниччині, розташовані пункти вакцинації? В яких лікарнях? Пункти вакцинації. Перше, це є тимчасові пункти, де ми зараз щеплюємо медичних працівників стаціонарів. Вони створені на базі лікарень, стаціонарів, в першу чергу там, де працюють ковідні відділення. Однак пункти тимчасові стаціонарні щеплень створюються ще на первинці, тобто в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Зараз в нас є пункти в кожній ковідній лікарні, тобто це 25 лікарень стаціонарних, і в усіх пунктах в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вони будуть включатись в роботу поступово, оскільки вже пункти, які розташовані на базі ЦПМСД, тобто первинної ланки, туди будуть приходити вакцинуватись люди, які вакцинуються в другий, третій етап. Спочатку це віком 80+, потім 65+. І з кожним етапом збільшується кількість людей, які будуть приходити на пункти щеплень. Про ці етапи поговоримо ще трохи згодом. Головний санітарний лікар нашої країни Віктор Ляшко заявив, що мобільні бригади будуть працювати увесь час. Одна мобільна бригада може робити приблизно 100 щеплень за добу. Скільки таких бригад працює у нас на Вінниччині і який їхній режим робочий? В нас створено 20 мобільних бригад. Вони зараз поступово всі мають пройти навчання. Без навчання бригада не виїжджає на вакцинацію вони проти ковіду. Вони ще не проходили цього навчання? Зараз в нас пройшли 2 бригади. Одна бригада, яка сьогодні розпочала роботу, вона пройшла в Києві навчання для роботи з вакциною AstraZeneca. Ще одна бригада, це центр номер 3 міста Вінниці, прийшла навчання в Києві для роботи з вакциною Pfizer. Ми цю вакцину ще не отримували в область, і за рекомендаціями міністерства ця вакцина, коли вона надійде в область, буде застосовуватись для інтернатних закладів, для геронтологічних, там, де люди похилого віку, і для самих клієнтів інтернатів, і для їх працівників. Зараз в Києві розпочато навчання команди тренерів. Тобто для того, щоб пришвидшити це навчання, щоб як можна більше команд включилась в роботу вакцинальну, зараз буде навчатися, от завтрашнього дня розпочинає навчатися 4 лікаря з Вінницької області. Вони будуть навчатись протягом 3 днів. І далі по приїзду в область вони каскадним методом починають навчати наступні бригади. А скільки осіб взагалі входить до складу однієї бригади? 5 осіб. 2 лікаря, 3 медсестри. Тому тут ми маємо такий потужний професійний і кадровий потенціал для того, щоб забезпечити якісну роботу щодня. Тобто вони працюють щодня без вихідних? З вихідними. Тобто звичайний робочий день. Звичайний робочий день. Підготовка до щеплення. Чи потрібно робити якісь аналізи, здавати, як взагалі варто людям готуватися до вакцинації? Ми знаємо вимоги до вакцинації будь-якою вакциною. Вони однакові і вони схожі на вимоги до вакцинації проти ковіду. Ніяких спеціальних підготовок не потрібно.
і обстежень додаткових не потрібно. Вони просто нераціональні. Якщо тобто людина... не варто здавати ні аналіз крові, ні аналізи на якісь алергічні реакції? Ні. Справа в тому, що немає аналізу на алергічну реакцію, який може нам сказати, може буде в цієї людини алергічна реакція на вакцину чи ні. Оскільки це називається анафілаксія, її передбачити неможливо. Це ствердження не тільки українських науковців, але й світових науковців, закордонних і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це доведений факт. І таким чином ми маємо бути постійно готові до надання медичної допомоги саме при анафілаксії після щеплення. Тому ми маємо витримати всі вимоги, вони чітко обумовлені, розписані і дотримуються для того, щоб вчасно побачити цю алергічну реакцію і вчасно надати допомогу. Аналіз крові – це лише якщо людина сумнівається в своєму стані здоров'я. Тобто, якщо вона погано себе почуває, щоб визначитись, чи вона хвора, чи не хвора, оскільки один із протипоказань до вакцинації будь-якої, в тому числі і проти ковіду, це гостре захворювання, гостре респіраторне захворювання чи важке загострення хронічного захворювання. Таким чином, якщо людина, треба проконсультуватися своїм сімейним лікарем, має якусь важку хронічну патологію і відчуває, що йде період загострення, безумовно, тоді вона обстежується і приймається спільно з сімейним лікарем або лікуючим лікарем рішення, чи варто зараз вакцинувати, чи відтермінувати на певний час, коли загострення пройде. А чи є якісь чіткі протипоказання до вакцинації? Так. Перше – це гострі захворювання з підйомом температури 38 і вище. Це, безумовна хвороба, коронавірусна хвороба 6 місяців після доказаної ПЛР-діагностикою або антиген-діагностикою коронавірусної хвороби. 6 місяців не рекомендується. Вагітність. Мами, які кормлять дітей грудним молоком? На даний час не рекомендовано для мам, які годують грудьми, вакцинація, хоча AstraZeneca і інші виробники вакцин проти ковіду стверджують, що ніякої шкоди для дитини і для жінки не буде, якщо мати-годувальниця буде вакцинуватися. Чому не рекомендовано? Але зараз ми це на даний час такі вимоги виробника, тому що ми завжди керуємось і інструкцією, яку надає нам виробник, і, безумовно, загальними правилами. Крім того, одним із таких важливих протипоказань є важка алергічна реакція, це от анафілаксія, на попередню дозу вакцини. Тобто, якщо на цю вакцину на перше введення важка алергійна реакція, друге введення не проводиться. Що стосується періоду після вакцинування, чи є якісь вимоги щодо певного дотримання режиму, чи людина може одразу приступати до виконання робочих обов'язків, йти на роботу і так далі, чи потрібно якось спостерігатися, якийсь час побути вдома? Після самої вакцинації 30 хвилин людина під спостереженням медичних працівників для того, щоб передбачити оцю саму алергічну реакцію важку. Вона розвивається протягом перших 30 хвилин. Тобто вона залишається в пункті вакцинації? Так, і для цього в нас передбачено, що кожен пункт вакцинації має два приміщення. Саме приміщення, де проводиться вакцинація, і приміщення, де потім людина 30 хвилин під спостереженням медичного працівника перебуває. До речі, ми передбачили, ми вирішили в себе в області, що в нас укладка для невідкладної допомоги є повна укладка. І там, де проводиться щеплення, і от в другому, в цьому приміщенні, де люди 30 хвилин після щеплень перебувають під спостереженням. Це зручно, це ефективно, це дасть змогу швидко за необхідності надати допомогу. Більше якихось особливих вимог до дотримання режиму немає. Можна їсти все, що їли, можна купатись, приймати душ, безумовно. Приступати до праці одразу, приступати, наприклад, до медика, праці, якого вакцинували, вона одразу ж мала змогу приступити до робочих обов'язків. Єдине що, чітко дотримуватись карантинних заходів. Якщо людина вакцинована, маска,
миття рук, уникнення скупчення людей. Ну, знаєте, є такі банальні речі. Припустимо, людина вакцинувалась, і через 3 дні її запрошують десь на якийсь день народження, де буде скупченість народу, де буде зняті маски. Оце ми категорично не рекомендуємо. Тому що тоді буде незрозуміло, людина захворіла, чи вона інфікувалась до вакцинації, чи після вакцинації. Тобто людина вакцинована, в неї ще не встигли вироботитися антитіла, для цього треба хоча б 4 тижні, щоб мінімально досягнути того заявленого фірмою-виробником відсотку захисту до 64%. Тому, щоб себе уберегти від захворювання, для того, щоб розуміти, що передбачити певні ускладнення, треба дотримуватись суворих заходів використання засобів індивідуального захисту і карантинних заходів. Що стосується реакції на вакцину, які реакції можна вважати нормальними, допустимими, а коли варто вже бити тривогу, звертатися до лікаря? Для цієї вакцини описане чітко після клінічних досліджень, які вона прийшла, як, до речі, і для Pfizer вакцини, і для інших вакцин, які пройшли вже всі стадії клінічних досліджень, прописані ті реакції, які можуть бути. Тут, в першу чергу, біль в місці інєкції, почервоніння, озноб, головний біль. Це нормальна реакція? Це нормальна реакція, вона не потребує якихось втручань. Якщо дискомфортна за рахунок ознобу, за рахунок головного болю, можна випити жарознижуючі, тобто нестероїдні протизапальні препарати, такі як парацетамол, нурофен, ібупрофен. Не треба прикладати нічого, ніяких компресів до місця ін'єкції. Якщо там почервоніння, біль, вона пройде через декілька днів. Точно так же головний біль, м'язевий біль. Температурна реакція, до речі, описується рідше, ніж головний м'язевий біль, але також може бути до 38-38,5 1-2 дні. Бити тривогу треба, перше, якщо людина має високу температуру, вище 39, яка не знижається. Якщо є відчуття задухи, тобто утруднене дихання, якщо є посиніння шкіри або губ, то це каже, що є якась алергічна або анафілактична реакція, яка не дає змогу забезпечити себе киснем. Якщо є набряк обличчя, набряк губ, набряк язика, то це також каже на важку алергічну реакцію. Тому треба невідкладно бити тривогу, якщо ви не якщо в лікувальному закладі, одразу звертатись до медичного працівника, якщо вдома, викликати швидку. Що стосується невакцинованих, якими є ризики для тих, хто відмовиться від вакцинації? Захворіти на коронавірусну інфекцію. Тобто? Ризик є, коронавірусна інфекція продовжує циркулювати, пандемія продовжує, зупинити поки що її не вдається. Нам треба досягнути певного рівня імунітету в суспільстві. Крім того, ми чітко бачимо, що вже почала в цю третю хвилю, як ми її називаємо, яка почалась в лютому місяці, починають повторні захворювання. Їх не то, що 1-2 або 10, їх більше сотні. Ми чітко реєструємо ті, хто перехворів коронавірусну інфекцію в квітні, травні. А чи є ризики для повторного захворювання вакцинованих? Чи взагалі для захворювання вакцинованої людини? Ризик завжди є. Наскільки він високий, низький? Це залежить від того, який захист дає вакцина і реакція організму. Кожна вакцина будь-яка, від кору, дифтерії, правця, не має 100% захисту. Є люди, імунна система, яких не відповідає навіть на 2 вакцини, тобто на повторне. Максимальний захист – це 95%. 5% людей залишаються без захисту навіть після вакцинації. Якщо організм зреагував нижче, ніж не так, як ми би хотіли, також є ризик захворювання. Однак, як і для других вакцин, як і для других інфекцій, якщо є хоча б
певне виробітка вибросом антитіл на вакцинацію, в будь-якому випадку хвороба пройде легше, оскільки вже є високий пул антитіл готових. Про хворобу може пройти або в легкій формі, або в стертій формі. Ми хочемо в першу чергу запобігти важкому перебігу. Ми хочемо запобігти ускладнень і смертей. Це те, що ми бачимо щодня, і ми бачимо щодня зростання саме важких форм. Коли людина не може сама дихати, коли вона потребує апарату штучної вентиляції легень, або коли вона потребує багатотижневої кисневої підтримки. Ось цього ми хочемо запобігти шляхом вакцинації. В Америці люди стоять у чергах, аби вакцинуватися. Там ніхто не боїться, всі готові. Так. В Україні дуже багато у нас скептиків щодо вакцинації. Їх було багато і на початку пандемії, так, коли здавалося, що коронавірус – це є щось таке дуже далеке від нас. Чому вакцинація – це необхідність? Як розвіяти ось ці страхи людей? Чи це брак інформації, страх перед якістю вакцини? В першу чергу, я вважаю, що це брак інформації. Справа в тому, що кожна людина має свою думку. Вакцинація в нас абсолютно добровільна. І я вважаю, що добре, коли люди задають питання. Їм треба давати відповіді. Але питання треба задавати тим фахівцям, які володіють інформацією. Оскільки, якщо ми просто заходимо в Google і запитуємо Google про вакцину, про хворобу, досить часто ми можемо знайти фейкову інформацію, неправдиву інформацію, або інформацію, яку дають вроді би медичні працівники, яка нічим не підтверджена. Не несуть ніякої відповідальності. Ніякої відповідальності. От ми ж часто стикались на початку пандемії, коли казали, що маски – то єрунда, не треба їх носити. Взагалі це нас не стосується, це взагалі вірус, ми мільйон раз хворіли, і ми не будемо мати ніяких проблем, це все видумки. Але, вибачте, ми зараз чітко бачимо кількість важких пневмоній, яких ніколи не було. Ми відслідковуємо це по роках, порівнюємо з попередніми роками. Ми маємо кількість смертей, яких раніше не було, саме від пневмонії, від коронавірусної інфекції. Таким чином, коли володіє інформацією, коли люди отримують цю інформацію, з перших рук, з перших вуст, це дає їм змогу прийняти правильне рішення. Чи потрібно вакцинуватися тим, у кого виявлені антитіла? Так, якщо 6 місяців прийшло після хвороби, треба вакцинуватись, оскільки на даний час невідомо, не доведено, який рівень імуноглобуліну G є захисним, щоб не захворіти або передбачити важкий перебіг. Таким чином, поки в нас нема цієї інформації, у науковців, у дослідників треба вакцинуватись для того, щоб захистити себе. А якщо в сім'ї хтось хворіє, чи можна вакцинуватися в такому випадку? Тут це вакцинація екстрена. Вона і передбачена, це екстрена вакцинація. І якщо немає на даний час у людини проявів, катаральних, найменших катаральних проявів, тобто воно вимірюється температура тіла, дивляться, слухаються легені, дивляться слизові оболонки, і людина відчуває себе здоровою, я би рекомендувала вакцинуватись. Оскільки не факт, що можна захворіти. Ми знаємо багато випадків, коли в родині один хворіє, другий не хворіє. Але якщо я вакцинуюсь, в мене в родині хтось хворіє, але я вакцинувалась, я вже маю захисні антитіла. Мій організм вже готується більш ефективно до того, щоб зустрітися з цим вірусом. Через який період потрібно робити повторне щеплення? Мінімум через 4 тижні. Виробник рекомендує 4-12 тижнів. Зараз ми одразу ж ту вакцину, яку ми отримуємо, ми залишаємо певну кількість доз для того, щоб вакцинувати тих людей, яких ми почали вакцинувати сьогодні і будемо далі вакцинувати. Тобто, щоб абсолютно людина була впевнена, що коли пройде 4 тижні, її доза вакцини є на складі і вона буде вчасно вакцинована. Це ми чітко відслідковуємо, плануємо, і друга вакцинація для тих, хто зараз вакцинується, буде забезпечена.
Під час своєї прес-конференції учора Віктор Ляшко також заявив, що Міністерство охорони здоров'я вже зареєструвало другу вакцину. Це вакцина Pfizer, про яку ви згадували. Це так звана генетична вакцина, ефективність якої складає 95%. Чи можна зробити першу вакцину одного виробника, а другу під час другої хвилі вже вакцину другого виробника? Ні, це не рекомендується. Треба першу і другу вакцинацію робити фірмою одного виробника. Це різні вакцини, одна векторна, одна МРНК, тому вакцинуватись треба однією вакциною. Ось про це хотіла вас також розпитати більш детально. В чому полягає різниця? Різниця в ефективності, взагалі яка різниця між AstraZeneca та Pfizer? Це трохи різні механізми виробництва цієї вакцини, якби шляхи, і незначно, але різна реакція, тобто сам механізм, оцей ланцюг виробки антитіл в організмі, коли вакцина поступає в організм. Це, ну, складний досить процес для того, щоб його детально описувати, але це різні частки, можемо так сказати, да? Різні оболонки цієї вакцини, яка поступає в організм, і далі різний, він не відрізняється кардинально, але все ж таки відрізняється сам механізм процедії і принцип виробки антитіл, принцип реакції на введення вакцини. Як щодо їхньої ефективності? Ефективність оцінюється за результатами двох введень. Вакцина Pfizer заявила про ефективність 94-95% після другого введення. Вакцина Colifield AstraZeneca заявили про 64% вакцинації через 4 тижні після першого введення, те, що ми зараз робимо, і до 94% ефективності після другого введення. Тобто ми таким можемо сказати, що в принципі вони є однакові? В принципі вони однакові. У чому взагалі полягає особливість вакцини від коронавірусу? Так як її вдалося виготовити за рекордно швидкий термін, у людей виникає багато запитань щодо того, чи були дотримані усі вимоги по якості. Чому так мало часу? Адже коли виготовляли інші вакцини, очікували роками для того, щоб спостерігати реакцію організму людини на цю вакцину. Цього разу начебто пройшов дуже маленький проміжок часу, але говорять про те, що вакцина є ефективною, безпечною. В чому її особливість? Ну, одразу хочу сказати, ви сказали дуже гарний приклад Сполучених Штатів Америки. Люди стоять в черзі. Вони впевнені в тому, що треба вакцинуватись. Ізраїль вже практично заявили про 50% охоплення населення вакцинацією. Ізраїль закупив, я знаю, вдвічі більше вакцин, ніж населення взагалі так, у них є. Так. Справа в тому, що є різний механізм реєстрації, саме ланцюг реєстрації вакцини, коли ми вакцину реєструємо для планової вакцинації, рутинна планова вакцинація дітей, так як кір, так як дифтерія, і екстреної вакцинації. Зараз в нас, ну, буду казати так, війна з коронавірусом. Це екстрена вакцинація, вона не схожа на планову вакцинацію. Ми маємо швидкими темпами досягнути певного рівня імунітету, щоб перше, це не втрачати людей, друге, щоб зупинити пандемію, і третє, щоб зменшити шалене навантаження на системи охорони здоров'я. Тому що будь-яка країна, яка з тим стикнулась, вона потерпає і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Ізраїлі від шаленого навантаження. Навантаження на систему охорони здоров'я зменшує якість і можливість надання медичної допомоги іншим, хто хворіє не коронавірусом, тому що багато ресурсів іде на боротьбу з коронавірусом, надання медичної допомоги цим пацієнтам. Таким чином, цей механізм є розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто, вакцина розробляється, але її дослідження проходять більш швидко. На добровольцях третій етап досліджень, але ці всі етапи проходять більш швидко. Ну, я вам хочу сказати, що в нас в світі, хоча не так багато виробників вакцини,
Але ми бачили, наскільки потужно наукові центри, наукові лабораторії включились в процес от створення вакцини. От, приклад, тому що це проблема такого глобального масштабу, так, якої раніше, в принципі, не було. Не було. І от приклад AstraZeneca, багато каже, от це не AstraZeneca, це Індія. Насправді це AstraZeneca. AstraZeneca – це лабораторія научна. Вона має потужності, заключає угоди, дає ліцензії, контролює дотримання ліцензійних умов, контролює сам процес виробництва вакцини, але вони заключають наукову лабораторію, яка знайшла можливість винайти цю саме тип вакцини, далі шукає потужності і виробляє далі вакцину. І ще одне дуже важливе запитання. Віктор Ляшко також заявив, що незабаром усі охочуючі будуть мати змогу пройти вакцинацію. Яким чином це відбуватиметься? Чи потрібно буде якось реєструватися? Як і коли взагалі можна буде розпочати цю вакцинацію? Одразу скажу, що ми плануємо, що кожен етап буде протягом місяця. Місяць-півтора. Зараз ми почали перший етап, і якщо на другому етапі вже передбачено, що ми почнемо вакцинувати людей похилого віку 80+. Тому вже ми почали відпрацьовувати алгоритм от саме реєстрації людей. Тобто, коли ми організований колектив, будь то інтернат соціального захисту, чи то лікарня, чи то екстрена медична допомога, тут зрозуміло легше організувати це. Як будуть організовані щеплення людей на пунктах щеплення на первинній ланці? Буде три шляхи реєстрації. Перше – це через сімейного лікаря. Друге – це реєстратори. Зараз на сайті Міністерства охорони здоров'я є дашборд, на якому чітко показані всі наших 102 щеплювальних пункти, які зараз ми організували. Там є їх адреси і точно так же там будуть телефони реєстратур. Це буде окремий реєстратор з окремим телефоном, куди людина може передзвонити і записатись на зручний час в пункт щеплення, незалежно від того, де знаходиться його сімейний лікар, з яким він заключив декларацію. Людина зможе записатись на той пункт щеплення, який ближче до її або роботи, або вдома. Тобто там, де їй зручно буде вакцинуватись. Це відбудеться, коли вакцина вже буде в наявності, чи можна буде зарезервувати її? Те, коли вже можна буде записуватись, ми всіх повідомимо, тому що зараз в нас саме відпрацьовується оцей алгоритм, це вже створена, і вона зараз проходить в нас тестування, електронна система запису і реєстрації. Тому що, крім того, ще передбачено, що людина зможе записатись по телефону через телефони контакт-центрів в Києві. Там є навчені диспетчера, які будуть записуватись і заносити в електронну систему і інформувати місцевих реєстраторів і сімейних лікарів. І ми будемо бачити вже в електронній системі, що є певна кількість людей, яка зареєструвалась через контакт-центр Києва. Таким чином ми хочемо налагодити саме отаку чіткий запис і чітку організацію вакцинації на пунктах щеплення, оскільки ми маємо передбачити, щоб не було скупченості людей, щоб кожна людина прийшла, не сиділа довго в черзі, щоб взагалі цих черг не було. Людина прийшла, її оглянув лікар. Ще раз наголошую, незалежно від того, заключена декларація чи ні, і незалежно від того, з ким заключена декларація. Людина оглянута, виміряна температура тіла, і їй проведена вакцинація, і дані про вакцинацію одразу заносяться в електронну систему, і сімейний лікар в електронній картці зможе зразу ці дані побачити. От таким чином ми вже почали з координацією з Києва, з Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я налагоджувати систему організації вакцинації людей, які знаходяться вдома, які в неорганізованих колективах і на пунктах щеплень. Наш ефірний час уже добігає до кінця. Я вам дякую, пані Тетяно, за цю розмову дуже. Сподіваюся, вона була корисною. Я впевнена, що вона була корисною для наших глядачів. Хочеться побажати, щоб усі ми залишалися здоровими,
щоб ми були соціально відповідальними і більш відповідально ставились не лише до свого здоров'я, але й до здоров'я оточуючих. Це була програма «На часі», телеканал «Віта». Бережіть себе!